Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І так буде правильно. І сьогодні, безумовно, буде така розмова, тому що говорити будемо з дуже цікавою людиною. Ви знаєте, що я нерідко запрошую сюди дуже різних людей, насправді цікавих людей, головне. Ну і вже у нас була один ресторатор, людина, яка розказувала, що таке який фудмаркет. А тепер сьогодні хочеться поговорити про, скажімо так, той вид клубів, які для мене, наприклад, як рок-музиканта, напевно, завжди були найцікавішими і з якими, до речі, мені здається, завжди в Україні була найбільша проблема. Це, звичайно, історія про клуби, де є жива музика і не по принципі під котлету, а саме жива музика, де виступають музичні колективи, де відбуваються музичні концерти. Тобто, напевно, це можна назвати словом паб, але це теж зовсім правильно, тому що паб, якби, це означає, що це просто може бути маленький закапелок, де люди просто бухають. А тут мова йде все-таки про місце, де є жива сцена, де і от все це. Це насправді дуже цікава історія, тому що хочу якраз поговорити з людиною, тим більше, хто до нас сьогодні в гості прийшов. Це якраз людина, яка, напевно, про всю цю історію може розказати чи не найбільше, тому що це власниця мережі, на мій погляд, дуже легендарних закладів в Україні, точніше в Києві, Docker Pub. І тим більше, щойно ми з пані Світланою Єструбенко вияснили, що насправді в цьому серпні їм буде 21 рік. Як для України, де дуже часто заклад живе максимум 3-4 роки, це просто, я не знаю, люди вже існують цілу вічність. Добрий день, пані Світлано. Доброго дня. Це, до речі, правда, що десь 3-4 роки в середньому існує будь-який заклад, незалежно від того, це ресторан хай-левел чи там якась там закусочна? Є така статистика. Насправді, коли ми відкривали цей паб, то нам і наголошували тоді професіонали, з котрими ми радилися. Вони казали, відкрити це легко, а втримати це дуже важко. Це 2002 рік? Так. Круто. Тому я казала, що тоді я казала, і добре, якщо 3-4 роки буде бізнес, будемо робити щось інше. Але ж все ж таки ми бачимо результати, і результати, я вважаю, що саме є за рахунок того, що я управляю з самого початку і контролюю ці процеси, тобто я повністю регулюю всі процеси і з командою разом працюю. В принципі, чому я сказав, Docker Pub назвав легендарним, тому що дійсно, я ще дуже добре пам'ятаю, коли, наприклад, в 2000-ні, наприклад, потрапити виступити в Docker Pub, це було, все, чувак, нормально. У тебе вже все неплохо в кар'єрі пішло, якщо ти вже туди. Зараз трошки інші часи, тому що просто тоді, в принципі, не було де виступати, по великому рахунку. Був Палац Україна, Дом культури і Docker Pub. Все. Навіть в Києві, друзі. Зараз, хоча мені здається, зараз теж є величезна проблема з живими залами. Я правильно розумію? Тобто місце, де може виступати там не під котлету, а саме жива команда. І де можна зібрати більше 20 людей. Насправді зараз дійсно є непогані майданчики. Суто концертні, які не паб, не клуб, а саме майданчик. Тобто який заробляє на тому, що він просто його здає, грубо кажучи, в оренду під концерт. Я правильно розумію? Специфіку бізнесу? Ні, саме таких немає. Зараз більше формати таких клубних майданчиків, де ти приходиш і можеш домовитися про концерт, і там вже отримати повний спектр. Стереоплази, пам'ятаєте, був такий час, коли їх багато повідкривалось, як воно там називалося, на Великій Житомирській. Там було багато, я так розумію, вони всі позакривалися, в принципі, їх зараз вже нема. Тобто, знову ми повертаємося в ситуацію 2000-х, коли саме паб стає головним місцем для виступу колективу. Мені цікава ваша думка в плані тенденції. Дивіться, паб, мабуть, це той перший крок для музикантів, котрий ми даємо. Угу. І за рахунок того, що ми даємо першу сцену, музиканти дуже файно відносяться, і коли вони ростуть, коли вони збирають навіть тисячники, стадіони, вони все одно в пам'ять про те, що звідки вони починали, вони приходять і дають свої концерти. Це вже, звісно, унікальні якісь концерти, вони не відбуваються на постійній основі, але вони відбуваються на якісь і наші події, як на річницю, наприклад, Докеру ми запрошуємо, і, в принципі, як ексклюзивні концерти.
Хоча думка у музикантів абсолютно різна, да? Хтось каже, що після того, як вони стали зірками, котрі збирають там плюс тисячу, да, вони кажуть, ми в пабах вже не виступаємо. А деякі кажуть, що для великих артистів неважливо, маленької сцени не буває. Це і факт. Вони з задоволенням приходять і виступають, тому що ми бачимо, що світовий досвід, да, він такий, що артисти, котрі збирають навіть стадіони, вони приходять в паби для того, щоб мати живий контакт, живий контакт, да, з аудиторією. Вони навіть представляють свої пісні вперше саме в таких маленьких клубах, в пабах, для того, щоб поспілкуватися, отримати хідбек і розуміти, куди рухатися, да, своєю творчістю, як її там апгрейдити, да, чи написати щось нове. Я, до речі, хотів спитати, ну, знову ж таки, враховуючи, що ви вже 20 років у всій цій двіжухі, от як мінялися смаки українців в плані кабачного? Тобто, ну, от, я ж дуже добре пам'ятаю, 2000-ні, коли народ вважав норм, ну, стоять палатки з надписью «Рогань», ок, нормально, хороший кабак, все, можна бухати. От як змінилися от смаки? Я розумію, що завжди були там дуже дорогі ресторани, там якісь там зовсім уже там шаурмятні, це понятно. Ну, я маю на увазі, ну, от людей там більш-менш середнього рівня. От як воно розвивається і що зараз, враховуючи війну? Ну, початок був такий, що ми навпаки, ми виховували свою аудиторію, тому що аудиторія приходила і вона вимагала того, до чого вона звикла. Це, так? Наприклад. От. Ну, от вони хотіли шансон, наприклад, слухати, да? Вони хотіли замовляти пісні, там, вигукували. Але ми чітко... Це там на Оболоні, в першому докі пабі. Так, так. Новогатирська 9, коли ще було невеличке, там на 100 місць абсолютно такий паб для друзів, скажімо. От. І так, дійсно, ми просто чітко свою політику, яку ми для себе намалювали, да, що це рок-концерти, що це повинно бути в такому форматі. От. І якщо людина замовляла пісню, то це теж стиль і всі різні напрямки, котрі ми узгодили, тільки в цьому форматі повинні бути. Тобто Владимирський Централ? Да, дуже хотіли, платили великі кошти, але ми стримували себе і таким чином ми виховали цю культуру і, звісно, пабну. Що да, так, і ну, пабну рок-культуру. Ну, да. От. І тому наша аудиторія вже з часом, вона дуже чітко, ми її розуміли, хто наші, а хто от просто були зальотні гості, котрі знову ж таки попадали і були готові платити великі кошти за, як ви сказали, Володимирський Централ. А коли це інші. Почало змінюватись? Тобто, ну окей, ну були ж якісь загальні тенденції, тобто люди, понятно, ті люди, які до вас ходили, це понятно. Ну от коли запроси стали мінятися, от з вашої точки зору, десь коли? Ну, насправді, на жаль, але от саме революції, да, вони змінюють ставлення і до музики, да? От, і тому можна сказати, що перші зміни пішли там в 14-му році, а зараз просто все змінилося повністю і в кращу сторону, бо какая різниця було дуже довго, ну, і навіть на рівні от просто от кабака, грубо кажучи, вони приходять в паб, і це навіть в цьому це проявляється, як вони проводять своє дозвілля. Ну, так, звичайно. А до речі, хотів спитати ще один момент. Знову ж таки, от якщо говорити про пабну культуру, ну якщо це порівнювати з тим, що, наприклад, означає паб там на Британських островах, ну там це трошки інша історія. Паб це скоріше якісь таке, ну як це правильно сказати, локальне ком'юніті збирається. Що ли. У нас, напевно, це трошки не так. Що таке паб в Україні? Чи він відрізняється від, грубо кажучи, англійського там ірландського паба? Ну, я можу сказати саме про докір, так. Як він був створений і чому саме він є такий і популярний, я думаю, що ну, це те, що могло втримати нас 21 рік. Да? Цей проєкт був створений як для себе, от, і всі смаки, котрі я мала з своїм партнером на той час, ми, в принципі, реалізували в цьому проєкті. Да? От. І ми саме робили такий проєкт, якби ми прийшли кудись і хотіли бачити там
А таку атмосферу, слухати таку музику, їсти такі страви, випивати такі напої, що ми хотіли би, якого би бармена ми би бачили, все це ми напрацювали в своєму проєкті. От, і ну, тому воно вже і працює стільки років, бо це проєкт як для себе, і ми робили саме дійсно таке ком'юніті, що люди приходять, вони всі однодумці. Розумієте? Mm-hmm. Тобто просто так бували люди, котрі приходили, їм було трошки дикувато там, може бачити якісь речі, да, вони привикли. Ну, раніше до ж думали, іншого. Що до Кирпап це місце, де збираються байкери. Я точно пам'ятаю, це 20 років тому так вважалося, що на Оболоні їздять байкери на мотоциклах, бухають свій кабак. От, була та, така, користь, така історія була, про вас? Була, ну, насправді байкери теж наші почесні гості, але не тільки. Ну, я розумію, ми казали на початку, наш такий лозунг був «Від солдата до дипломата». І він, в принципі, працює і досі. От, це місце, куди приходять люди, їх не оцінюють. Да? Тоді, коли ми починали, дуже місця от такого характеру, да, ресторани, там, клуби були такими, що ти приходиш, тебе як сканують, як ти вдягнений, ну, як ти таке, виглядаєш там, і так далі. Тобто ми це все упускали, наше головне правило було не заважати іншому, да, можеш поводитись себе так, але ти не повинен заважати іншим гостям відпочивати. Тому так. Зрозумів. Просто я чому питаю, ну от мені дуже цікаво зрозуміти, ну якби такий момент. Тобто, грубо кажучи, от ви згадали про те, що там, яка була публіка 20 років тому, і ну, все-таки паб, це певно, ну, воно трошечки відрізняється від стандартного кабаку, по ідеї, там, як ви кажете, певна атмосфера, певний набір алкоголю, там якийсь там певний код, якісь там прив'язки до Британщини. Ну, коротше, що в пабі ніколи не було, не розумієте, що таке паб. Мені просто цікаво. Чи це правда? От мені так здається, що такий, знаєте, був золотий вік пабів десь на початку 2010-х, а зараз навпаки якийсь трошки занепад їх, чи ні? Я не про вас кажу, я в цілому кажу, їх стало менше. От раніше, мені здається, от був момент, коли от просто ну, всі намагалися відкрити, а зараз я не знаю, там, що там зараз модно відкривати, там де том'ям їдять, чи що там, я не знаю. Ну, от мені просто цікаво, чи це мені тільки так здається. Ні, ви все правильно кажете, що зараз пабна культура трошечки у нас просіла. А чому? Ну, тому що на ринок зайшов неякісний оператор, да, котрий спаплюжив саме слово «паб». Я здогадуюсь, про кого ви говорите. Да, якщо можна, я озвучу, але... Та, будь ласка, кажіть, ну, це ж ваша справа. Я не буду казати, а то скажуть, що я там антирекламою займаюся. Це ви про... Ну, коротше. Я думаю, що всі здогадались, про кого ми говоримо. То, і ця мережа дуже сильно там копіювала те, що робимо ми, але саме це копіювала, але не робила цей продукт якісним. І, це про Київ, а якщо брати всю країну? Може, мода пройшла, хоча я не розумію, ну як може пройти мода на паб? От я не можу зрозуміти. Тобто ти любиш туди ходити в таке місце або не любиш туди ходити? Чи я щось не розумію? Ну, тут, мабуть, від людей дійсно залежить, тому що ну, наші гості, котрі ходять до нас, паб, то вони навпаки дуже, скажімо, люблять цю культуру і її... Така, яка вона є, так? Да, шанують і відвідують і так далі. Але ну, мені здавалось за рахунок того, що... Вірніше, я так аналізувала, і ми багато спілкуємося з людьми, і навіть з музикантами. Да? Тобто, давайте виступимо. Ні, ну ми ж в пабі не виступаємо. І от, ну, от саме от слово «паб» якось визиває якусь уже... Типа відторгнення. Так, у певних людей якесь відторгнення від того, що це паб. Хоча, що дійсно ви кажете, що ну, світовий рівень показує навпаки, що це культура. Паби існують по 100 років, по 200 років, і фішка в тому, що вони от такі. Твій дід туди приходив, і от він був от таким, і нічого не змінилося в цьому. Його фішка,
Ну, типу, мені здається, це ще круто, чи як? Чи треба бігати? Сьогодні ми любимо японську кухню, завтра ми любимо тайванську кухню, післязавтра ми любимо марсіанську кухню. А в чому прикол тут? Ну, це може я такий, типу, старовір. Ну, я не розумію. От я не розумію, ніяк не можу зрозуміти, чому у нас, ну, понятно, окей, я розумію про цю мережу, про яку ви говорите, я її теж ненавиджу, тому що я їх просто про себе називаю словом регалета. Ну, я не буду називати, що це, щоб це не було антирекламою, але я не можу зрозуміти, чому просто пабів стало менше, навіть безвідносно до них. Тобто людям стало не цікаво це. Люди усього не їлися, вони там попили ірландського віскі і вирішили, що тепер їм опять же том'ям нужен. Чи от чому? За вашими враженнями, у вас же дуже багато різних закладів, де багато різних людей, ви бачите, я думаю, спілкуєтесь, тому і цікава ваша думка. Ну, мені здається, що це на якийсь час, да? Ми посунули цю культуру, бо з'явилось дуже всього багато іншого. І людям все, що нове, може більш цікаве, да, чим ми не навчилися цінувати те дійсно, що типа таке стало, да, да, таке, ну, стало. От в цьому, мені здається, є проблема певна, да, що ми, наприклад, я їду в Європу і просто там у мене повага до рестораторів і до людей, до споживачів, да, цієї культури просто неймовірна, тому що коли приходиш і бачиш, наскільки вони цінують це, да, от, і там в будь-який день, там в понеділок навіть ти приходиш, виступають локальні якісь гурти, і просто забито. От. І згадуєш, що відбувається у нас в Києві, трошечки соромно. Да, А що, у нас проханий якийсь глядач, чи в чому от проблема? Так. Чи, може, грошей нема просто? Може, ну, іноді такий момент? Заклади абсолютно безкоштовні, але вони не користуються попитом. Тобто ми ще не навчились цінувати своє і не навчились цінувати дійсно те, що, як ви на початку сказали, легендарні паби. От, тобто не навчилися цінувати легендарні місця. Коли вони закриваються, потім всі згадують, що ой, блін, там був такий класний заклад, шкода, що він закрився. А чому він закрився? Питання. Ти ж туди не ходив? Ви ж не, да, ви ж не підтримували. Тому у мене, в принципі, ну, є таке бажання, є така, мабуть, місія все ж таки перебити всю цю історію. Да? Я вже показую, що можемо працювати і можемо давати гарний контент для того, щоб люди, ну, приходили. Да. Да? Угу. От, і вже 21 рік ми це робимо. Ну, будемо намагатися, щоб дійсно вже приходять насправді діти наших перших відвідувачів. Да? Да? Ну, щоб це була така певна культура на багато років, там, на 50, на 100. Ну, якщо мої діти захочуть продовжувати це, то я буду це вже спостерігати, мабуть, з іншого місця. Да, з якого? Буду, з дачі будете сидіти і дивитись на це, дивитись. Да. Да, да. Матюкатися опять не то робити. Не короче, то роблю, да. До речі, хотів спитати такий момент. От ви сказали, що там особливо з початком війни. Ясна справа, що якби, ну, зараз не до розваг, це очевидно. Але мене в даному сенсі, ну, і ваш бізнес, і ресторан цікавить з точки зору, ну, це бізнес. Головне, щоб щось працювало, друзі, це дуже важливо, тому що, вибачте, сфера послуг – це прям перший маркер того, що у тебе, що відбувається з країною, я би так сказав. І то от мені дуже цікаво, які от тенденції породила саме початок війни. Ну, понятно, коли тут в березні нікого не було, 22-го року, це ясно. Але люди поступово повертаються, величезна кількість переселенців. Тобто, в принципі, зараз, мені здається, в Києві, ну, якщо не стільки ж, скільки було до війни, то вже досить близько до цього. Пробки майже такі ж самі. От, відповідно, от що змінилося з початком війни? От для вас, як для саме ресторатора? Які тенденції ви бачите? Ну, почали працювати ми в квітні, початок, вірніше, кінець квітня, початок травня. І це були перші концерти, були благодійні. Да? Тобто ми все спрямували на те, щоб дати майданчик для музикантів, дати майданчик для благодійних фондів, котрі хотіли збирати, робити, да, певні, да, концерти, виставки і збирати кошти на допомогу ЗСУ.
Зараз ця тенденція продовжується, але вона трошки вже, скажімо, в різних пропорціях. Жити за щось треба ж, правда, Пабло, да? Вибачте. Бо дійсно в магазині нам волонтерам не дають нічого безкоштовно, тому певна комерція, звісно, що працює, і це файно, тому що ми надаємо і робочі місця людям, і... Зрозуміло, коли з'явилась перша можливість для того, щоб працювати, я почала це робити. Ну, я пам'ятаю, як ви відкривались. Тут просто ваш один заклад не так далеко від цього місця, де ми з вами знаходимося. Я пам'ятаю, побачив вас вивіска, відкривається, думаю, о, ну хоч щось нормальне повертається в житті, слава Богу, хоч докерпаб відкрився. Я дуже добре пам'ятаю, коли ви відкрились. Це теж був маркер для мене так точно тоді в квітні минулого року, я маю на увазі. Дякую. На Подолі той, що ваш заклад. Так. І... Насправді, я вважаю, що культура повинна бути, ну, навіть при такій складній ситуації, як у нас в країні, коли йдуть військові всі ці дії. От, але всі ці люди, котрі є в Києві, да, вони творять економіку. Ну, це дуже важливо, так? Да. Так, да, це дуже важливо, що нас стає більше, як ви сказали, що люди повертаються, і це... А це відчувається по кількості відвідувачів? От просто банальне питання по кількості людей, які до вас приходять. Це відчувається чи ні, що більше людей стає? Ну, рост йде. Ага. Звісно, що з травня місяця ми відчуваємо певний зріст гостей. Угу. Ну, воно повернулося до воєнного, до Великого? Тобто ні. Поки що і близько ще ні? Ні, не повернулося. Ну, от якщо в відсотковому значенні, то скільки зараз відсотків від того, що було до 24 лютого? 70. Ну, ще трошечки дотиснемо. Ні, ну це вже непогано, я вам скажу. Це непоганий результат, насправді, і я повторюсь, задоволена тим, що команда працює, люди отримують зарплати, ми можемо платити. Комунальні і з великим задоволенням зараз сплачуємо податки. Якщо раніше ми там, боже, як багато, як це зменшити там і так зараз далі. Зараз ми про податки поговоримо, пані Стрілько, почекайте. Там з липня господин Гетьманцев нам всім приготував великий сюрприз. Ну, я не знаю, ви там є у вас ФОПи, нема, для мене точно сюрприз. Приз, я ж ФОП. Все, 2% більше не буде. Я вважаю, що зараз би по-нормальному українська держава мала би прям холіть і лілеять тих людей, які є самозайнятими, які продовжують свій бізнес. Ну, в будь-яких сферах. Я не тільки про ресторани, про ресторанний бізнес. Тим більше, ресторанний бізнес, це прям, я повторюся, це сфера послуг, це завжди дуже хороший маркер стану економіки. Але є питання. І от тут я якраз хотів вас питати. З вашої точки зору, враховуючи той факт, що, в принципі, от, знову ж таки, ви відкрились в квітні 2022 року, коли там буквально пару тижнів пройшло, як російські війська відійшли від Києва. Наскільки адекватною є податкова політика зараз щодо вас? Ну, от, що ви бачите, які проблеми для бізнесу? Ну, тобто ви ж, по ідеї, от ви дрібний чи ви вже середній бізнес? Середній бізнес. Ну, от мені цікава ваша оцінка того, що відбувається. Чи є якась, ну, там, підтримка держави в плані якихось податкових пільг, канікул чи щось таке? Тобто, от, це дуже цікаве питання. Ну, насправді, що перше мене вразило, що не було ніяких пільг для волонтерів, котрі на своїх майданчиках, да, працювали, готували, ну, я маю на увазі ресторанний бізнес. Ну, а це всі майже готували нормальні ресторани під час, ну, звичайно. Ну, так, беремо березень, квітень, да, це були гострі місяці, коли... Треба було, да. Коли, да, потрібно це все було, і зрозуміло, що ми виконували функцію, котра повинна була виконувати держава, да, тобто ми розуміли це, що така кількість стала військових, і держава не змогла швидко відреагувати на це, ну, все, і волонтери... ТРО стали, не візьміть. Да, візьмемо, да, ТРО, тільки через 2 місяці почали отримувати державне забезпечення по харчуванню. Да. І всі ці 2 місяці все це трималося на плечах волонтерів. І... Але держава податки все одно взяла за ці 2 місяці в результаті? В плані того, ми готували, звісно, що на волонтерських засадах, і ми нічого не продавали. Ну, то, звичайно, так. Але ми мали розходи по електроенергії, ми мали розходи податок на землю і нерухомість.
Спочатку нам дали відсрочку до серпня місяця, а в серпні місяці сказали заплатити, да, бо будуть штрафні санкції. Клас. От. І це було дуже неочікувано. Чесно кажучи, я була впевнена, да, що буде льгота. І... За ці 2-3 місяці хоча б нічого не треба буде платити. Ну, ні. Але так, але ми заплатили і наразі... Якось вважаю досі, що це було несправедливо. Що ще цікаво от в плані рівня податків? До речі, що змінилося в плані оподаткування до 24 лютого і зараз? З тим, що відбувається от з вашим бізнесом конкретно? Ну, у нас нічого не змінилося, нічого не помінили, насправді. Да. У нас, що, да. Да, у нас акцизу, НДС ми платили, кухню, це ФОПи, там трошки нам спростили, але, в принципі, тобто великих змін немає, ні туди, ні туди. 3-5%, ну, це для ресторанного бізнесу і наших, да, оборотів. Не дуже, скажімо, це впливає. Ага, я зрозумів. Окей, от мені дуже цікаво, ну, от взагалі, якщо взяти всю сферу ресторанного бізнесу, от як вам здається, що варто було б зробити державі для того, щоб, ну, понятно, що у нас зараз в Києві все повідкривалось, там, в більшості, і так далі. Але, знову ж таки, багато хто закрився, і так далі. Тим не менше, ресторан – це дуже хороше місце, ну, будь-який фастфуд, це місце, куди можна прийти, отримати, там, хай не супер високооплачену, але роботу. І тому це, мені здається, дуже важлива сфера економіки. От що, по-вашому, варто було б зробити державі? Із того, щоб вам було би помічне. Ну, дивіться, коли я починала ресторанний бізнес, був єдиний податок. Угу. Це було 10% з обороту. Да. І це було, до речі, дуже зручно в плані того, що в тебе не повинна сидіти команда бухгалтерів. Да. Ти сам взяв? Да. Ти заплатив, зараз це теж може бути абсолютно... спокійно в електронному режимі, бо все, ну, що ми торгуємо, зразу відправляються звіти в податкову, і це дуже зручно просто нарахувати на цей обіг податок, там, податок в якийсь відсоток. От, і у нас менше проблем, да, з обсягом роботи, коли ми долучаємо по 2-3 бухгалтери, щоб здавали ці звіти, робили звіти там, ну, тобто спростити, грубо кажучи, саме оподаткування, щоб був, та може навіть трошки більший, але один податок. Так. Це було б, ну, дуже простіше, і я думаю, ну, саме в ресторанному бізнесі за рахунок того, що у нас все ж таки маржинальність вища, чим в магазинах. От ми могли б спокійно, якщо б нам дали таку податок єдиний з обороту, да, це було б дуже простіше для всіх. Я зрозумів. Ну, просто не можу не спитати, тому що повторюся. Я от просто постійно бачу, як факт того, що у нас нормально, типу, працює ресторани, грубо кажучи, вони чомусь от приїжджають іноземці якісь, вони думають, що у нас тут, не знаю, самолік якоїсь, тут не бачать, опа, всі ресторани працюють, паби працюють. І вони такі, не дивлячись на працюючі ресторани, всі статті називаються, в Києві то-то і то-то. От постійно такий початок, і це прям дуже цікаво за цим споглядати завжди. Ну, дивіться, ще не дуже незручно, ну, придумали з цими акцизами, їх треба сканувати. Ну, паб – це, ну, ресторан, да, це там, де ти приходиш, і повинно бути швидко. Да? Якщо забаром працює людина, да, і вона то сканує, то ще щось робить. Звісно, що гості просто трошечки, ну, скажімо, задовбуються чекати, вони не отримують стільки уваги, скільки вони могли отримати. Сервіс, да? Там, все остальне. Тому я от, ну, за те, щоб було хай більше, але просто більш простіше і зрозуміліше. А от тепер дуже цікаве питання з приводу персоналу, тобто хто у вас працює, знову ж таки, це мені цікаво, як, так би мовити, соціологу, тобто наскільки у вас помінявся персонал з 24 лютого, тобто, грубо кажучи, хтось там поїхав, хтось пішов воювати, хтось то, от розкажіть приблизно в відсотковому значенні, що відбувається з людьми, хто, звідки, там, може, якісь приїжджих стало більше, ну, от цікаві тенденції, наприклад, ваших там 3 клубів, в принципі, це вже цілком показова історія. Ну, насправді у нас майже всі залишилися, всі в Україні. Да, в Україні. Ніхто не поїхав? За рахунок, ні, ніхто не поїхав. І за рахунок того, що ми трошечки скоротили персонал, да, ті, хто згубився, скажімо, не костяк, то... Ну, понятно, да. От, але є із минулих
років, да, персонал, котрий зараз воює, і, і декілька хлопців, котрі із персоналу, котрі закінчують, ну, да, це персонал, котрий був діючий, і декілька хлопців, котрі зараз воюють. Я зрозумів. Тобто майже ніхто не поїхав? Ну, це цікаво. От, от, от у нас ніхто не поїхав. Просто це ніхто. Цікаво. Да. А чи нема у вас, наприклад, напливу, умовно кажучи, людей, ну там переселенців з Харкова, Херсона, там Запоріжжя, ну там, наприклад, на якісь посади вакантні? Чи не спостерігаєте ви такого, теж цікаво? Ну, бо це ж найпростіший варіант. Ти приїхав в чуже місто, тобі треба швидку роботу, куди ти підеш працювати? Офіціантом, скоріш за все, там, ну це логічно. Ну те, що там швидко і ця робота завжди потрібна. Ну це не великі супергроші, але це гроші. І от тому це показовий момент, мені здається. Так чи є у вас такі, чи нема? Ну, у нас залишився наш костяк, котрий працює. У нас не було вільних місць, тому ми просто не долучали. Да. Може, а у ваших колег там, може, в розмовах ви не чули? От мені просто цікаво в плані тенденцій. Хоча я намагалась, на мене ще є готельно-ресторанний комплекс Краків, і я намагалась туди долучити, да, персонал, котрому потрібно проживати, да, там є така можливість, але чомусь у нас не склалося, бо були якісь певні за високі очікування. Очікування. Я зрозумів. Добре, тепер, ну от ще хотілося б от на загальну таку тему. От, дивіться, дуже часто багато хто вважає, що насправді в Україні дуже хороша ресторанна культура, в тому сенсі, що ну часто дуже переоцінено, наприклад, ну, от в Європі, європейський сервіс, що у нас, наприклад, іноді набагато кращі офіціанти. Чи це так чи ні? От мені цікаво, якщо порівняти от просто ваші загальні оцінки, не тільки про докера, а взагалі от українська ресторанна культура, умовно, європейська, американська. Чим вони відрізняються? Де краще? Якісь риси? Що вам, як досвідченому ресторатору, так показується? Ну, якщо так в двох словах, то я би сказала, що Україна знаходиться на дуже високому рівні. От, бо коли ми їздимо в Європу, да, і дивимося, то, чесно кажучи, розумію, що їм треба в деяких речах у нас вчитися. Наприклад, от що перше ж в голову впадає? От що це? В чому? Ми були в Німеччині, і я навіть порівнювала, да, фотографували страви, і порівнювала страви, які я купувала там за євро, да, от, переводила в гривню, і щоб я могла на цю суму скуштувати там, наприклад, в себе в ресторані і в інших ресторанах, да, то, наприклад, там було за 11 євро, мені подали дві сосиски, капуста необережно покладена, тушкована, і картоплі, там декілька по-креольські штучок. От. І це коштувало 11 євро, я перевела це все в гривню і порозуміла, що на цю суму в докер-пабі можна було з'їсти сьомгу, от, десь можна було з'їсти креветки, да, салат там якийсь вишуканий. І тому ми розуміємо, що і подача абсолютно інша. Це дійсно ресторанні у нас подача, а там просто рівень, ну, навалили звичайно, тебе на їжу, да, рівень звичайного, ну, навіть не кафе. А там, і так всюди? Чи от в країнах по-різному? Бо, наприклад, я там розумію, що є різні традиції, де там, наприклад, на чай залишати, не залишати банально. Там, наскільки я пам'ятаю, в Америці завжди прям чай включений, а в Європі дуже багато. Ой, точніше, в Європі включений, а в Америці навпаки прийнято залишати. От мені цікаво, якісь такі речі, от що ви знаєте, от розкажіть, просто цікаво. Насправді ми переймаємо, да, Україна переймає різні культури, да, і зараз саме про чайові, і у нас є такі традиції, да, коли деякі ресторани там включають. От мені це дуже не подобається, скажу відверто, ну це неправильно, мені здається. Ну, чесно кажучи, іноді простіше, ну, простіше включити для того, щоб заохотити персонал, тому що у нас таке, гості не завжди залишають чайові. Серйозно? Я вже думав, що це у нас усталена тема завжди. Ні, ну насправді, на жаль, ні. От, тому ми прибігаємо до того, щоб чи хоча б показувати. В рахунку, да, зразу вже, власне кажучи, чай. Ага, я зрозумів. Да, ну це американська традиція. Так, так. І тому, а саме, наприклад, в докері, то люди за рахунок того, що
музика, емоції, трошки алкоголю, да? Угу. І іноді просто людина вже під кінець вечора, вона ну, не дуже хоче там спостерігати за якимись цифрами. Да? Ну, це є так. От. Не може, да. Я би сказав, спостерігати за якимись цифрами. Ну, да. Ладно. Тому простіше додати, і якщо виникають якісь питання, пояснити, угу. Чому так. До речі, якісь, ну, напевно, таке питання, якийсь такий найжорсткіший якийсь, от, не знаю, випадок, який був за ці 21 рік в ваших клубах, от, ну, там якийсь взагалі трешак, от, що вам пригадується? В будь-яким з ваших там цих клубів, от прямо самий трешовий, от, який, який тільки там аж страшно згадувати, аж волосся дибки стає, коли згадую. Це був виступ гурту «Назарет». Того самого. Так, і ми всі знаємося, що Ден Маккаферті мав певні проблеми з здоров'ям. Uh-huh. От, і організатори нас не повідомили про це, що можуть бути якісь проблеми, якісь, да, проблеми і моменти. От, і коли він вийшов на сцену, я бачила, що після кожної пісні йому ставало гірше. Да, і він користувався балончиком. Там що, астматик, напевно, був? Так, а, так, ясно, так. І весь зал це відчував. І тобто навіть коли закінчувалась пісня, всі аплодували, ну якось так. Він ще живий? Чи нам, ти там живий? Чи ми похлопаємо, звісно, ти живий, да? Живий? Якось, ну, так м'яко, і всі такі були в тривозі. І я собі думаю, Боже, якщо він помре на сцені, ну йому то класно. Це, ну, а музика, вам як класно? Поставте пам'ятник, щоб туди ходили, там поклонятися. Навпаки, що ж ви так нецинічно мислите, пані Світлану? І коли закінчився концерт, то я, ну, подякувала, що все ж таки все, що, да, що так відбулося все. І на слідуючий раз вже я розуміла цю проблему, просто замовляла швидку, котра стояла, да, з киснем, і ніяких проблем вже не було і не відчувалося. Ага, я зрозумів. А в плані, наприклад, поведінки, якихось конфліктів, наприклад, якийсь там лютий мордобой там через щось, було таке, скажіть, від блокера? Ну, це ж пап, там ж має таке бути, ну чи як? Ну, насправді, розуміючи, скільки люди вживають, ага. От, і скільки було конфліктів, це просто мінімально. Тому серйозно? Що, абсолютно. Тому треба що прийти до вас виправити цю статистику. Да, тому що тут однодумці, і тут навпаки у людей розкривається максимальне почуття того, що, ну, всі дружні, всі це на свої, одній, да, культурі, всі свої. Тут, ну, просто таких зайвих людей дуже рідко, коли вони попадають. Ну, хоча звісно, що не без цього. І, до речі, от просто якщо згадувати, от що було абсолютно недавно, то було певне непорозуміння, коли продавали прапор ЛНР. Ну, господи. От, але, ну, типу, як але ведучий, трофей, да, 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 але ведучий сказав, що це буде лот, на який ви зможете просто зробити з ним все, ну, що завгодно. Донат там, понятно, да, логічно. Да, от, і, але, і тут в момент з'явилась людина, котра не зрозуміла, чому. Ну, тобто він не чув все, що було перед ним сказано. Да, і цей лот купив військовий, насправді, ну, за якісь певні кошти. От, може, в туалет він хотів сходити з цим прапором. От, а з'явилась людина, котра не зрозуміла, що тут відбувається, і почалась дуже така... Що ви сепаратисти, так? Да, певна сварка, йому в ітогі накліпав цей військовий, котрий купив цей прапор. І, ну, звісно, що вже була така мішанина, що хтось тримав цю людину, що не треба її бити. Хтось навпаки кричав, давай йому, за те, що він не порозумівся. Да, ну, вчасно спрацювала охорона, от, нікого сильно там не налапцювали, але ж, ну, конфлікт відбувся. У мене одне з найяскравіших спогадів з вашим закладом, це пов'язане, коли там, ну, в гурт, якому я грав, виступав, це у нас концерти були під час ковіду.
І там, значить, ми мали закінчувати в якійсь точній годині, пам'ятаєте? І я от ніколи не забуду, значить, десь 20 хвилин до цього, і тут же приїжджає поліція, і така стоїть, ну давайте, давайте, ну поруште, поруште. І ми тоді зайдемо, і наче вам протокол, ніколи не забуду. І коли рівно там у такій годині останній відвідувач виходить, вони такі... Твою мать, опять не вийшло. На бабки ставить. Ну, я дуже добре це пам'ятаю. Те ж постійно вони приїжджали під кожний ваш заклад. Да? От поліція приїжджала, стояла і дивилась. Ну, давайте, давайте. Ну, поруште хоч на одну хвилинку. Так, там була певна історія, коли ми одного разу перебільшили, да, з часом, але ми... На нашому ж концерті, по-моєму, це було, так? Ні, на вашому. Ми перебільшили з часом, але ми закрилися і не відкривали їм. І вони мені потім, коли я вийшла через задній вхід до них поспілкуватися, а в той час тихенько люди виходили з іншого входу, і вони зрозуміли, що я їх начебто трошки обдурила. Вони сказали, ну все, ми тобі це запам'ятаємо, і просто чергували, як ви кажете. От це те, що я пам'ятаю. Після того просто постійно чергували, щоб мене постійно на ці штрафи, значить, мати. Ой, ковід, звісно, багато ресторанів і бізнесів тоді побивав в Києві. Ну і взагалі по Україні. Це взагалі була тяжела історія. Це дуже важка, да. Ми хотіли казати завжди, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, але це не про те. Да, це от прям так от. Ой, да. Окей, ще один момент, який хотів так спитати взагалі про те, що розвивається. От мені дуже цікаво, от скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, от як працюється, в принципі, ресторанам, ну, в умовах, коли, ну, от, вроді як, радіти нам нема чому. Кожен день війна, кожен день треш, при цьому ресторан це все-таки в першу чергу, ну, тим більше от таке, як у вас, це місце, де люди вже відпочивають, то це ж не те, що ти там зайшов, пожали, пішов далі, ні. Ти свідомо, там, скоріше все, в другій половині дня вбрав, прийти там випити пива, там ще щось, піти в паб. От якось це впливає на настрій людей? Чи людям вже нормані, вже там гудять, як раніше? От за вашими відчуттями, враженнями. От зміни за ці півтора року, скільки триває війна? Ну, абсолютно різна атмосфера. Люди більш стриманіші. Люди більш направленіше слухають музиканта. Да? Якщо раніше гомоніли, там іноді якась проявлялась навіть неповага, да, до музикантів, котрі стояли на сцені. А зараз абсолютно вся увага на сцену. В принципі, багато музикантів звертається саме до людей донести, що у нас відбувається. Угу. От, і якось це дуже зараз тепло, максимально тепло. У нас завжди було атмосферно, а зараз ще, можна сказати, більш атмосферніше, тому що лунає переважно українські пісні зараз, якщо ми візьмемо відсоток, да, раніше складався наш плейліст там 30% українського, да, 30% іноземні і 40% російськомовних гуртів. Да, то зараз російськомовних нуль, і це перекрило ці 40% українськими гуртами, українським виконанням, на українській мові я маю на увазі. І тому рівень, мені чомусь здається, самих музикантів, по-перше, підвищився, тому що вони розуміють, що вони стали популярними. Ну тепер всі ходять, ну да, всі завжди солдат. Людям не вистачає розваг в певному сенсі, напевно. Ну це як і гарно, що так відбулося. Ну як правильно сказати, щоб не війну поставити за плюс, да? Ні, ну це не плюс, що... але ну в цьому ж є свої. Маю на увазі, що ці складні часи нас якось виховали в цьому це плані. Цікаво. Це отаким кнутом. Ну, по суті. По суті, кнутом, да. Тому що ми багато років намагалися там позбутися російського. Чижа, от, там, от, але ми розуміли, що економічно ми не можемо від цього відмовитись. Ну, мені багато разів запитували, там, а чому ти цих ставиш? Що у вас кавер-група «Русський рок» поє? Так, от прийдіть і переконайтесь на крутих українських музикантів, котрі якісно роблять, скільки буде людей, і на якийсь тріб'ют,
російськомовних. І ви просто переконаєтесь в тому, що насправді працює це, яка різниця. Ну, так? Вже, от я сподіваюся. Да. І оцей кнут, котрий ми отримали, да, це про те, що треба задумуватися трошки раніше, ніколи от відбуваються вже такі дії, як зараз. От, тому це нам урок на майбутнє, урок нашим дітям на майбутнє, щоб відмовлялися трошки раніше від цих. Ну і, знаєте, найтупіше питання, яке можна задати, тобто коли там музиканти питають про ваші творчі плани, звідки ви черпаєте ваше вдохновення, ну а найтупіше питання, яке можна задати реєстратору, так що ви далі збираєтесь робити? Що ви далі збираєтесь робити? Ну, я маю на увазі, ви збираєтеся там відкривати ще ваші паби, чи ви там хочете якусь, ну, нарешті там ямну відкрити. Ну, я жартую, звичайно. Ну, мені правда цікаво, от, чи плануєте ви зараз надовго, чи зараз всі бізнеса живуть по принципу, ну, давайте ми доживемо до кінця війни, а там посмотрим. От мені дуже цікаво ваш підхід. Ну, докери насправді дійсно живуть за правилом, давайте втримаємося, ну, от, так? Власне, так. Давайте відпрацюємо, ну, будемо працювати на благодійність, будемо працювати на те, щоб платити податки, оренди там і так далі, і так далі. А коли прийде наш час, ми почнемо нарешті заробляти, так? На Том'ямі, да? Да, я жартую, вибачте, чого. Але зараз ми навіть відкрили новий заклад на місці старому місці, да. Да, але ж все ж таки відбувся ребрейдинг, і зрозуміло, що цей проєкт саме тому, що цей час вимагає такий проєкт. От, це паб «Гарнізон», і він відкрився на місці докера ABC. На місці, да. Докера ABC в Пасажі. І теж легендарне місце, я вам скажу, для всіх музикантів, які ще в 2000-ні грали. Ну таке. Так. А, до речі, немає ніяких алюзій. Просто я не знаю, чи ви дивилися цей серіал «Гострі картузи», «Пікі Блайндерс». Там у них теж паб називався «Гарнізон». Це зараз суперпопулярний, до речі, серіал в усьому світі. Я подивлюся. Ні, так реально, там паб «Гарнізон» називався. Я зразу подумав, що ви звідти вкрали ідею. Насправді, а виявляється, ні, це ви просто так вирішили назвати, так? Ну, ця ідея, тому що ми розуміємо, хочемо передати музичну атмосферу, по-перше, котра панує в гарнізонах, да? І саме музичний лістінг буде побудований на цій атмосфері, на цій культурі, на тому стилі виконання, да? Котрий панує в гарнізонах, повторюсь. От. Ну і наше меню широке, да? Це я б так назвала мрія людей, котрі воюють, вони сидять і кажуть, я хочу сосиску, я хочу бургер, а я хочу піцу. Да? І так, от, що принципі, перлової каші не буде, да? Там. Да, ні, це мрія, коли вони повертаються з війни, чи на ротацію, чи вже повертаються повністю, приходити і нормальне те, місце, що вони мріяли, да, скуштувати в гарнізоні. Зрозумів. Добре, дякую вам дуже за розмову. Ну, я в будь-якому разі бажаю вам вашому бізнесу успіху, тому що я вважаю, що зараз будь-якому українському бізнесу треба бажати успіху, бо я все одно щиро впевнений, що за великим рахунком те, що називатиметься відновлення України, багато в чому буде йти, знову ж таки, від того, наскільки успішно українці будуть робити бізнес в власній країні, наскільки багато цього бізнесу буде. Тому, да, я вважаю, що українці мають підтримувати свій бізнес. Це дуже важливо, бо ми нікому, окрім самих себе, не потрібні, друзі. Сподіваюся, всі це вже дуже добре зрозуміло за останній час. А це була пані Світлана Яструбенко, власниця, повторюся, мережі клубів Docker Pub. З величезним задоволенням вас попіарю, тому що і сам у вас дуже багато разів виступав, дуже різних іпостасях. Ну і плюс, я повторюся, я вважаю, що будь-який клуб, який надає зараз, коли є велика проблема насправді з хорошими майданчиками для живих виступів українських колективів, цей майданчик ще не таких умовах, що всім це вигідно, ну це дуже дорого вартує. Дякую вам дуже, повторюсь, що ви прийшли. Всього вам найкращого в цьому бізнесі. Побачимось, почуємось. Дякую.